Кінокиїв. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кінокиїв. Уікенд. На Київ-ФМ. Всіх вітаю в студії Київ-ФМ. Звати мене Микола Полосін. Це програма «Кіно Київ». І, як завжди, традиційно щотижня ми говоримо із людьми, які тим чи іншим чином пов'язані із кіно. Сьогодні будемо говорити про кіно на колесах, бо в нас в студії сьогодні Євгеній Іватина, директор автокінотеатру «Кінодрому». Він же. Добрий вам вечір, Жень. Добрий вечір. Так, ну, власне, актуальність, популярність кінодромів, вона така зараз дуже потужна. Хотіло б з вами поговорити про ваш кінодром на Довженка, окей? Окей. Так, власне, поза ефіром ми поговорили, що ви почали свою діяльність 15 років тому. З чого все почалося? Бо, якщо не помиляюсь, кінодроми – це зі Штатів, да, така тема пішла. Як у нас в Києві? В Штатах это было очень давно, там в 30-х, 40-х, наверное, в годах первые кинотеатры открылись. А в Киеве, в принципе, подобного не было ничего. В 2005 году там появилась идея. А было что-то похожее в Одессе. Вот поехали, посмотрели туда. Ну, как бы вот с 2005 года в Киеве построили кинотеатр. Первый был на ЦСКА, на стадионе. И как бы деятельность началась с 2005 года наша. Ага, а тобто ви спочатку кажете, що спочатку не на Довженка був кінотеатр? Ні, звісно, ні. На Довженка тільки останні 4 роки. А до цього були різні локації, в різних районах ми були. І були і на Кружній, і на Лівому берегу були, на Позняках був кінотеатр. Тобто із-за того, що там закінчувалися оренди площадки, тобто приходилось переїжджати, монтувати. А потім, зараз, ну, на Довженка оказались вже. Ага. Клас. Ну, ви приїхали на авто до нас на ефір, то, власне, я думаю, що ви час від часу, можливо, теж заїжджаєте. Чому вирішили саме формат автокінотеатру розвивати як бізнес в тому числі? Не було подобного нічого в Києві. Ага. Да, от як би вирішили ноу-хау таке спробувати. Слухайте, я був у вашому кінодромі, і там дуже круто, мені здається, по-перше, що є можливість заїхати, ну, по суті, будь-яким авто. Будь-яким, да. Як все це владнається? Тобто там ви відмежовуєте майданчики, де легковушка, де пікапчик, де, ну, вантажівка, по суті. Ну, обов'язково, да. Всі міста розміщені під кожне парка міста, ну, грубо говоря, під кожен ряд для свого класу автомобіля призначен ряд. Ряд для джипів, ряд для легкових, там є міста навіть для бусів. Ага. Отдельное, да. И это все у нас на сайте, на разметке отмечено это все. Все эти машины, разные габариты машин отмечены на сайте. Люди при покупке или бронировке билета там смотрят в соответствии со своим автомобилем, бронируют или покупают места. Слушайте, Женя, а скільки взагалі зараз максимально може заїхати до вас авто на один сеанс? На Довженка 75 машин помещается на парковке. Ага. Ага, і плюс, якщо не помиляюсь, у вас ще, це ж ваш, да? Це із вашої мережі на ТЦ Джелорі. Городок Галері. Да, да, на Петровці, так, да, теж. Ага. Окей, а про Довженка сьогодні також поговоримо, про кінотеатр. Так, на Довженка, власне, багато місць, багато можливостей подивитися кіно. Як із, власне, розвитком, да? Чи збільшилась популярність кінодрому вашого саме, так, під час пандемії вже, по суті, рік? Що скажете з цього приводу? Тут складно давати якісь цифры. Почему? Потому что есть нюансы, да, то есть как бы при пандемии посещаемость увеличивается, допустим, но в соответствии из-за пандемии не выходят новые премьеры, и там из-за того, что новых фильмов нету, она как бы понижается. То есть тут можно сказать, что когда выходили регулярные премьеры до пандемии, то у нас посещаемость была не меньше, чем сейчас. Ага, так вот, ага. Да. Сейчас более... как бы на старо, ну, как бы фильмы, которые в прокате еще там идут, люди еще ездят, как бы на старые фильмы все равно люди не ездят. Так що, ну, а як, от скажіть, наприклад, виходить нова прем'єра фільму, так? Вона спочатку йде в кінотеатр, а потім до вас. Одновременно ми з кінотеатрами, ми, ну, являємося кінодромом, це повноцінний кінотеатр. Так. Вот, і одновременно з усіма кінотеатрами ми так же само беремо прем'єри
Ага. Крутимо у себе, да. Ну, то, в принципі, у вас свіжак такий, те, що можна... Тільки нове все, да. Клас, клас. А, чи важко домовлятися, власне, за якийсь там блокбастер, да, у порівнянні, там, наприклад, з українськими фільмами, з тематичними добірками, фестивальними і так далі? Ну, собственно, по блокбастерам вопросы, конечно, имеются. Сложно договариваться, но так как мы уже 15 лет на рынке, нас все знают, поэтому как бы нам это уже дается легко сейчас. Легко, тобто вам одразу віддають те, що є? Да, да. Еще 10 лет назад это было практически там очень сложно там взять какую-то премьеру там мировую вместе со всеми кинотеатрами, выйти первым экраном. Это было сложновато. То есть, как бы, ну, за столько лет работы уже наладили контакты, нас уже знают все студии, там, все дистрибьюторы, поэтому мы работаем только первым экраном. Клас, супер. А, Жень, скажіть, як часто змінюється у вас репертуар? Бо я дивився там на сайті, наприклад, там один фільм може висіти там кілька днів, а може пару днів. Від чого це залежить і як ви формуєте вашу афішу? Обычно неделя или дві неділі прокату. Якщо хороший фільм, там можемо на третю неділю или на четверту затягнути його. Тобто по виходу дистрибьюторы, когда выпускают новые фильмы, мы смотрим, какие фильмы выходят в прокат, и, соответственно, там меняем репертуар где-то раз в неделю. Ага. Раз у тиждень, и, в принципе, це сеансы більш вечірні, чи, наприклад, у вихідні можуть бути і денні, там, для дітей, наприклад. Дневных не бывает вообще, только в темное время суток можно видеть кино. Днем, в принципе, солнце мешает нам показывать фильм. А, ну да, ну да. Хто не був, я скажу, друзі, що так, ви заїжджаєте на майданчик, там, в принципі, не то, що світло вимикається, а просто на вулиці темно, да, бо там відкрита площа, і на величезну таку стіну, величезний екран вже проєцюється зображення самого кіно, і вже детально, да, цікава схема, це скрізь так працює, що зображення виводиться на екран, а далі людина в своїй автісті налаштовує потрібну радіохвилю і насолоджується. А в якому сенсі везде? А це, я маю на увазі, поєднання картинки, радіохвилі і перегляду. Це такий досвід всесвітній, чи десь по-іншому це відбувається? Ми не знаємо точно, як де в інших містах чи в країнах, як це все преподносится, не могу сказать. Но, скорее всего, что да. Ну, может быть, там как-то через провода, но мне кажется, что все-таки через радио это самая простая передача звука будет идти. Просто ти налаштовуєш хвилю і собі дивишся кіно. Ну, це 75 машин провода затягнуть, скажімо так. Або по блютузу, наприклад. Ну, от зараз вже, ну, 15 років ми через радіо працюємо, все нормально, так. Да. Жень, а скажіть, мені здається, ну окей, я поки свою думку прибережу, чи важко було перелаштуватись під час карантину, да, про те, що людинка купує онлайн, те, що замовляє там з кухні, з бару онлайн, те, що показує у вікно, чи в принципі то було не дуже складно для вас, для вашого формату кінопоказів? В принципе, так совпало. Пандемия, наверное, с нашим, можно так сказать, ноу-хау. Там это было как ноу-хау, билеты онлайн, бар онлайн, заказы. Где-то буквально в 2019 году, за полгода, за год до пандемии, мы разработали систему для того, чтобы людям было комфортнее и удобнее пользоваться. И вот как бы она пригодилась в пандемии очень сильно. Клас, це дуже зручно. Це дуже зручно. І такі фішечки у вас є. Типу, ти сидиш в автівці, поморгав аварійкою, і це значить, що офіціант може підійти. Да, это было там еще два года назад. То есть сейчас эта система не работает. Сейчас все заказы люди делают у себя в телефонах, и мы приносим прямо в машину все. Клас, це дуже зручно. Це дуже. Да, це да, дуже... было раньше, когда мигали там аварійками. Это отвлекало других зрителей от просмотра фильмов. Это там официанты стирали ноги, можно так сказать, ага, бегать ага. Там постоянно каждой машине, ну как бы от этого ушли, пошли через заказы, через телефоны, и человек просто в машине, сидя в своем смартфоне, нажимает там, выбирает себе товар, попкорн там или напитки, нажимает заказать, указывает номер машины, и мы приносим ему прямо машину это все. Клас, клас. Слухайте, ну а якісь обмеження, наприклад, є на кінодромі, наприклад, щоб люди, які нас почують і побачать, так, щоб вони знали, коли вони їдуть на кінодром, то там потрібно отак, отак і отак. Да, якісь певні правила вашого автокінотеатру? Обов'язкове правило – це потушити треба всі габаритні стояночні огні в автомобілі, тобто не во всіх автомобілях це виходить.
У нас є спеціальні тряпочки, которыми ми накриваємо фари. Да, обов'язково, потому що вот любой засвет с машины, он отражается на экране, и качество картинки уже меняется, когда там стоят с габаритами включенными. Ну, как бы одно из обязательных правил это тушить все приборы, ну, все огни. А що до, скажімо так, стихійної, да, ситуації, маю на увазі природи, да, непогода, сніг, дощ, або що, я знаю, що на час, коли дуже сильно замітало у Києві, ви скасовували сеанси, бо, ну, не дуже зручно дивитися, коли працюють дворнички, так? На самом деле, дворники там не сильно мешають, как бы... Больше всего, что потеет окно, и надо заводить машину для того, чтобы не потело при просмотре. Вот. Мешают больше всего сильные морозы. То есть мы там закрываем кинодром, когда больше там 15 градусов, 10 мороза. Ну, уже как бы некомфортно даже в машине сидеть, потому что надо постоянно, чтобы была заведенная машина, чтобы не было холодно. Поэтому мы где-то работаем до 10 градусов мороза. Ага. Если выше, то мы отменяем сеансы. Добре, Жень, хочу ще з вами поговорити щодо популярності фільмів на кінодромі. Що найчастіше, на що найчастіше приїжджають дивитися кіномани? Ви маєте в виду жанр? Жанр, да. Комедія, звісно. Да. Комедія, да, на першому місці це комедія. Комедія, так, да. Давайте топ-3. Що у вас? Ще жанр? Да, ну, на першому місці комедія. Смотрите, потім это блокбастеры типа Марвела, типа там, ну, какие-то такие эффектные, ага. Аватар там и так далее, да, вот фильмы, которые, можно сказать, знают все. Так. Это когда такой фильм выходит, на него аншлаги получается. Это второе место. Ну, а третье место, наверное, с какими-то очень известными актерами, там, типа Джонни Деппа, там, или Анджелины Джоли, там, когда вот такие, неважно, какой жанр, вот, например, там даже драма, может быть, или триллер, но вот если есть хороший актерский состав, то на такі фільми теж приїжджає достатньо багато машин. Друзі, я нагадую, що Євгеній Іватина сьогодні з нами, це директор автокінотеатру. Говоримо з ним про один з нових, не новий, а більш такий вже просунутий і досить добрий формат кіноперегляду – це кінодром. Тому ви можете на власній автівці поїхати, подивитись і круто відпочити, тим паче, що сервіс там досить жвавий, активний і вам навіть блимати не потрібно аварійкою. Жень, скажіть, будь ласка, топ-3 ми від вас почули. Можливо, можете згадати якісь дивні, скажені ситуації за ці 15 років, які сталися на вашому кінодромі. Що можете згадати? Щось пов'язано із замовленнями, із жанрами, із поведінкою відвідувачів, наприклад, знаєте? Ну, от не можу так одразу сходу вспомнити, щось нестандартне. Ага. Ну, ні, там все у нас як по розписанню, як по часам, да. Таких ситуаций каких-то были моменты, когда из-за каких-то технических проблем срывались сеансы, но это форс-мажор, там раз в году случается, что отмена сеансов идет, или возвращаем деньги, там, ну, было такое, а в принципе больше такого ничего не было. Слушайте, скажите, да, чи то правда, що, наприклад, якщо я їду легковушкою, да, то мені здається, що зручніше дивитися на передніх сидіннях, да, там біля водія і водію. Чи можна якось ситуацію вирулити з досвідом? Бо коли ми поїхали з друзями, здається, в чотирьох, то хтось сидів спереду зручно, хто ззаду, типу, або ти спускаєшся під сидіння, або що. Що скажете, які лайфхаки дасте тим, хто нас почує, побачить? Якщо два чоловіка, без різниці, з якого ряду, з якого місця, видно ідеально. Тобто для тих, хто приїжджає в машині чотири чоловіка на задніх сидіннях, треба займати останні ряди. Для того, чтобы крыша машины не мешала просмотру. Потому что в первом ряду задних сидений половина экрана закрывает крышу автомобиля. Ага. Чем дальше отъедете, тем лучше задних сидений видно. О, все, тепер я знаю, тоді ж я не знав. Вы, наверное, в первом ряду стояли. Или да, ты втором. Сперший. Надо было на четвертый ряд, на пятый становиться. Тогда было бы задних сидений видно так же само, как и с передних. Ну, тепер я точно буду знати, бо я, знаєте, поближче до екрану, типу, думаю, так, тим паче в автівці, думаю, напевно, менш буде зручно. І то один з перших рядів зайняв, а ви кажете, що треба подалі-подалі, і тоді і заднім буде видно. Абсолютно вірно. Що стосується дітей? Дітей – це анімації, це мультфільми. Наскільки популярні у вас цей жанр і наскільки часто, в які певні дні, можливо, з дітками приїжджають на перегляди? Ми беремо в прокат мультфільми постійно. Мультфільми ми беремо хороші, там студійні якісь, наприклад, там
Діснеївські там, mm-hmm. Или наподобие там Шрека. Там. Да, да, да. Ты да, вот хорошие мультики. Есть, да. И, в принципе, с детьми на выходные дни половина машин приезжает с детьми, наверное, когда мультики идут. Ага. Окей. Ну, и мультфильмы мы берем регулярно в прокат, как только они выходят в прокат, там, то мы его берем в прокат, если хороший мультфильм. Клас, супер. Ще, знаєте, хотів спитати щодо того на, наприклад, одну машину. Да? Люди знають, що вони звикли йдуть до кінотеатру, до звичайного. Так, вони купують один квиток на одного. Тут ти платиш за автівку. Розкажіть про цей процес. А як розказати, якщо у нас ну, такі ізначально були правила, що ми продаємо не для людей, а для машин парка міста. О! Да. Тобто ми пояснимо. Стоїмость у нас формується з расчета на один автомобіль, а какое количество людей в автомобілі, это каждый должен индивидуально для себя выбрать. То есть кто-то бывает, один даже человек может приехать, просто сидеть в машине, смотреть кино. Ну, как правило, там самая распространенная форма это два человека на передних сиденьях. Ну, в принципі, якщо... Большинство так приїжджає. Дуже захотіти, можна ще і в багажні когось покласти. А є така фішка, да, у нас на літній період, значить, у нас є там такий нульовий ряд, можна так сказати, де можна під'їхати, якщо у вас хетчбек або фургон, автомобіль, так. То можна під'їхати в этот нульовий ряд, стати обратною стороною к екрану, розвернутися, да, відкрити багажник і з багажника сидіти, смотреть кіно. О, теж альтернатива. Я знаю, що, якщо не помиляюсь, на деяких кінодромах, то там ще ставлять, типу, шезлонги наліто у передні або нульові ряди, і, типу, люди можуть без автівки просто прийти і подивитись. Такого поки нету, але в цьому році може бути. Бачите, вже є ідея. А буквально ще кілька хвилин в нас залишається. Також хотів спитати щодо так, розвитку. Можливо, якісь ідеї у вас з'являються, як можна ще більше прокачати ваш кінодром, можливо, додати якісь послуги, або, в принципі, на сьогодні у вас все влаштовує. Ми постійно розвиваємося, постійно щось придумуємо. Там, от в цьому році, в цьому сезоні, думаю, що будуть окремі там, міста які, для людей, які можуть без автомобіля прийти там, десь на пуфах, сісти і дивитися кіно на відкритій площадці. Клас. Клас, це зручно. А власне, я вам також казав про те, що в нас підписники також ставлять питання, коли ми кажемо, що люди до нас йдуть на інтерв'ю. Що в нас питають? А точніше, що у вас питають? Так, ага, перше питання, чому, на вашу думку, кінодром, чи можливо, да, чому, на вашу думку, читаю, як є, кінодром краще кінотеатру? Во-первых, на сьогоднішній день це безпечність, так. Номер один. Второй момент, что для курящих людей это тоже большой плюс. Есть люди, которые любят курить. В машине это не запрещено в своей. Так. В-третьих, регулировка звука, громкости звука как бы опять-таки происходит в собственном автомобиле. Четвертый плюс, что вы не слышите жевание попкорна и да-да-да, и все остальное, потому что вы в своем автомобиле там. И даже еще пятый плюс, что если у вас звонит телефон, то вы не отвлекаете, грубо говоря, весь остальной зал своим телефонным там, звонком. Вы можете спокойно там, выйти с машины поговорить или прямо в машине, если партнеру не мешает, то вот тоже такой плюс, что можно разговаривать по телефону. Супер, супер, дякую. Жень, на завершення буквально ще пару хвилин. Які отримуєте фідбеки, враження від кіноглядачів, які приїжджають до вас? Що найчастіше на слуху? Не понял вопрос ще раз. А чим задоволені люди, так? Або, можливо, інколи не задоволені. Що кажуть вам, пишуть там коментарі і так далі? У нас там є Google відзиви, да, про наш кінотеатр, і где-то там більше там тисячі відзивів, значить, ну, в процентному відношенні где-то 98% це положительних, да, там 2-3% є, звісно, недовольні. Чем-либо, какой-то мелочью, кто-то, может быть, замечает, мы это исправляем. Ну, в принципе, 98% у нас положительных отзывов.
Клас. Ну і на цій позитивній ноті ми завершуємо наше інтерв'ю. Євгеній Іватина був сьогодні з нами, директор автокінотеатру «Кінодром». Ну і, власне, отака вона історія. Ви все почули, а ще й побачите обов'язково на YouTube-каналі «Київ.ФМ» і в рамках проєкту «Кіно Київ» вже тієї суботи, 1 травня, можете відпочивати, а можливо і поїхати подивитись кіно. Жень, дякую вам дуже за інтерв'ю. Розвитку вашому кінотеатру спасибо, величезному на колесах. І хай люди відпочивають та дивляться кіно. Хорошо, спасибо. Дякую вам. Кіно Київ. Уікенд. Тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ. Уікенд. На Київ FM.